Андерса перевозять у Москву до Лоб'янської тюрми. Періодично викликають на допити, які супроводжуються побоями та катуваннями. Сідайте. Ви винуваті у загибелі радянських солдатів і знищенні військової техніки. Я захищав свою батьківщину. Польщу? На той момент її вже не було. Ми з Німеччиною тепер друзі. І разом виступимо проти світового капіталізму. Польща вислужувалася перед Англією. Проте це призвело до її загибелі. Польщі більше ніколи не буде! Але більшість часу він просто проводить у камері НКВС. Тим часом понад 14 тисяч офіцерів війська польського перебувають у кількох переповнених таборах для полонених. Ще 11 тисяч – у тюрмах Західної України та Західної Білорусі. У березні 1940-го нарком внутрішніх справ СРСР Лаврентій Берія на засіданні Політбюро ЦК ВКПБ пропонує вирішити їхню долю – розстріляти. Таке жорстоке і безглузде знищення десятків тисяч людей сам Берія згодом визнав, ні, не злочином, звичайно, а великою помилкою. Адже їх можна було використати не так для бойових дій, як для пропагандистського прикриття агресивних операцій. Зараз це явище прийнято називати гібридною війною. Так, гібридну війну вигадали не в 21 столітті. Історики рідко згадують, що вся Друга світова розпочалася саме як серія гібридних вторгнень нацистської армії без оголошення війни. Саме так відбулися операції проти Чехословаччини, Польщі і Норвегії. Парадокс у тому, що в 39-му році Гітлер зовсім не хотів починати Велику світову війну. Він хотів загарбувати території, але таким собі гібридним чином. Тобто на території країни-жертви він створював гібридні армії. Ці гібридні армії з місцевого німецькомовного населення імітували повстання, і Гітлер вводив туди війська під виглядом миротворців. Так він зробив в Чехії, так він зробив в Польщі, тільки з тією різницею, що в Польщі по його військах нарешті почали стріляти. А у Норвегії він створив такий собі гібридний уряд Відкуна Квісліна, який запросив війська агресора до своєї країни. Йосип Сталін оцінив ноу-хау та пішов ще далі. Він створював одночасно і гібридні армії, і гібридні уряди майбутніх жертв окупації. Саме так відбулося радянське вторгнення до Фінляндії у 1939-му. В СРСР організували фінський народний уряд і народну армію, яким комуністи начебто лише допомагали у війні проти законної влади. Фінів, готових воювати проти власної батьківщини, було надто мало одиниць. І тому, звичайно, що Радянський Союз змушений був набирати оцих псевдофінів з власних громадян. Переважно це були білоруси, і тому виник такий анекдот. Невідомо, чи є фінські міни, але точно відомо, що є мінські фіни. Народу армійців часто набирали з військовополонених потрібних національностей. Так, у німецькій армії вже під час війни виникли легіони «Вільна Індія» та «Вільна Арабія». Їх набирали з полонених солдатів британських колоніальних частин. За тим же принципом формувалась дивізія «Новий Туркестан» із червоноармійців. У такий спосіб Гітлер прозоро натякав, кого хоче визволяти наступними. Аналогічно діяв і Сталін. Коли Червона армія рушила в наступ на Захід, у її складі почали з'являтись чехословацькі, угорські та румунські підрозділи. Із полонених німців сформували комітет «Вільна Німеччина», але зброї їм так і не дали. Гітлер пішов іще далі. Він мріяв визволити від англійців не лише британські колонії, але й саму Англію. Тому Вермахт почав формувати легіон Святого Джорджа, якому згодом присвоїли статус британського добровольчого корпусу. Щоправда, цей задум з тріском провалився. До корпусу записались усього кілька десят маргіналів. Тож, здебільшого, солдати-офіцери гібридних армій не були ідейними борцями. Вони ставали жертвами обставин та маріонетками в руках диктаторів і тиранів. І лише одному з них вдалося вберегти від такої ролі і себе, і десятки тисяч своїх бійців. Андер! Я. На ви!
4 вересня 1941-го Владислава Андерса, який уже 22 місяці перебував у тюрмі на Луб'янці, викликав до себе Лаврентій Берія. Може, сигарету? Ви мене випускаєте? Так. Німці напали на нас, не оголосивши війни. Так само, як ви в Польщі, в 39-му році. Давайте забудемо минуле і разом поборемо фашистів. Ми вже підписали акт з Англією та вашим прем'єр-міністром Сікорським. Наші громадяни будуть амністовані. Тут буде створено польську армію. З нашої згоди ви стали її командиром. Я? Ви. Сам товариш Сталін наполіг на цьому. Андерс одразу погодився. Берія не сказав йому, що прем'єр-міністр Польщі у вигнанні Сікорський хотів іншого командира – Станіслава Геллера. Але той ж убив мертво, його розстріляли під Харковом. СРСР заявив, що не може його розшукати, тож зійшлися на Андерсі. Рузвельт і Черчилль домовляються із Сталіном, що у вас 100 тисяч, 110 тисяч поляків є в місцях заслання або в таборах. Чому ви їх не випустите і не зробите з них армію? Нам потрібно людей, щоб проти німців. Ви розумієте, Йосипу Віссарионовичу, що вони не будуть лояльні вам. Але дайте нам, під нашу команду, британцям, наприклад, вони будуть хоробрі вояки і все інше, за честь Польщі воювати. Андерса привозять у 4-кімнатне помешкання в центрі Москви і кажуть. Ось ваша квартира, генерале. Там порядкують прибиральниця і кухар, ймовірно, агенти НКВС. Бажаєте шампанське, ікру? Яєчню з беконом. Андерс, згадуючи голодні тюремні розмови з іншими в'язнями, просить страву, про яку найбільше мріяли усі в неволі. За нашу і вашу перемогу. Уже за кілька хвилин до нього заходять кілька польських офіцерів. Серед них Зигмунд Берлінг. У 39-му він не воював. Відсидівся у власному будинку у Вільнюсі, який за пактом Молотова-Рібентропа відійшов СРСР. Андерс не знав, що Берлінг уже працює на НКВС і раду його прийняв. Ну, за волю і незалежність. За Польщу. Берія нас обманює. Чому ви так вважаєте? В Глазі зникли кілька десятків тисяч поляків. Безслідно. Треба їх розшукати. А що ви думаєте про їжу та обмандирування? З цим теж будуть проблеми. Хоча Англія і США пообіцяли, що забезпечать всім необхідним.